Перфектив. Дарує красу, додає сил. Віктор Андрійович, ну, якщо два президенти в будівлі, то точно на найближчі кілька годин на Україну ніхто нападати не буде. Точно. Переконаний, що це правда. І найближчі 2 місяці і 20 років на нас ніхто не нападе. Дуже важливо кріпити нашу армію, але не менш важливо, можливо, більш важливо кріпити наш дух. І тоді нам ні Путін, ніхто не страшний. Які настрої в вашій родині? Чи Катерина вам казала, що, можливо, треба з дітьми поїхати в Америку, тому що в неї там залишається багато родичів? Можливо, склали цю валізку і вона стоїть тривожна біля входу? Я з першого дня кажу, немає логіки. От для того, щоб зараз розпочалася військова фаза по іншому кордону, аніж ЛНР, ДНР, лінія розмежування, немає логіки. Путін і так стріляє по своїх ногах. Вітаємо. Мариночка. Ви, до речі, часто зустрічаєтеся зі своїми колегами-президентами? У нас часто було до хвороби Леоніда Макаровича зустрічі Леонід Макарович, Леонід Данилович і я. Це така у нас профспілка своя. Там. Президентська. Президентська, самий малий профсоюз. А з іншими якось не складається. Ви були близькими товаришами з паном Саакашвілі. І перед тим, як він їхав до Грузії, де його зрештою ув'язнили, було всім зрозуміло, що як тільки він перетне кордон з Грузією, його одразу ув'язнять, будуть судити, і це шлях скоріш за все в нікуди. Чи він з вами радився? Чи ви йому радили? Ми зустрілися в нього вдома, були різні політичні розмови. Ну, це Міша. Ви не здивовані? Це натура така. От узяти таким способом в фургоні, приїхати додому, ну, це не кожний політик так зробить.